Просто зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Хорунжий, це прес-офіцер ДСНС України. Він перебуває, зараз ми його побачимо на екрані, у Туреччині разом в складі рятувальної місії, яка допомагає Туреччині подолати наслідки землетрусу. Пане Олександре. Так, я чую вас. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, що робить українська рятувальна команда, власне, зараз в Туреччині? Де перебуває? Слава Україні! Ну, по-перше, це проводились пошуково-рятувальні роботи. Працювали і працюють зараз 20, поки що 20 рятувальників. Роботи організовано позмінно, через 6 годин одна група попрацювала, відповідно відпочиває, інша працює. І працюємо цілодобово, фактично і в нічний час. Пане Олександре, ви на власні очі те, що бачите, наскільки це руйнівний землетрус, наскільки величезний обсяг робіт доводиться виконувати? Чесно сказати, дійсно, це велике горе у людей, величезні завали, які ми обстежуємо, які ми намагаємось розбирати, які люди підходять, просять нас обстежити ту чи іншу будівлю. Звичайно, ми йдемо, якщо це робота відбувається в нашому секторі. Тому що поруч з нами працюють і Хорватія, Молдова. От сьогодні прибули рятувальники з Індії, розташували намет. І ми працюємо фактично з ними пліч-о-пліч і допомагаємо людям. Але руйнування дійсно масштабні. Як відбувається робота? Адже рятувальникам треба мати контакт з тими людьми, яких рятують, і розуміти їх. Як вам це вдається? Є люди, які знають турецьку, чи вам хтось допомагає з турецьких колег? Як це все відбувається? Ми виїжджаємо на місце, відповідно, на той сектор, який визначає нам координаційний центр UCC, і беремо з собою обов'язково перекладача. І працюємо разом з перекладачем і спілкуємося з місцевими мешканцями. Вони підказують нам, де ще можуть бути люди, де треба обстежити, де допомогти. Пане Олександре, бачу, що на вулиці достатньо прохолодно. Наскільки це важливо, температура, яка допомагає або навпаки грає в інші сторони, в інший бік? Тут така зміна температури, клімат цікавий, тому що вночі дуже холодно, а в день температура може сягати і до плюс 15. Тому поки що ранок, поки прохолодно, а далі нам буде, напевно, навіть спекотно, враховуючи обсяги робіт, які виконують наші рятувальники. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що вийшли на прямий зв'язок із нами. Олександр Хорунжий, прес-офіцер ДСНС України, який разом з нашими українськими надзвичайниками бере участь, допомагає турецькому народу в розборі завалів, ліквідації наслідків руйнівного землетрусу, який стався кілька днів тому.